Служба безпеки України на варті спокою громадян. Особлива увага силовиків напередодні травневих свят. Так, оперативники виявили схованку в гаражному підвалі у середмісті Миколаєва. Знайшли цілий арсенал зброї та боєприпасів. За інформацією спецслужби, вся ця знахідка могла би бути використана для скоєння диверсій, аби дестабілізувати ситуацію в регіоні під час найближчих тижнів. Саме напередодні першої декади травня противники спецслужби спільно з Національною поліцією виявили арсенал зі зброєю, набоями та засобами ураження, який, за оперативними даними, міг бути використаний для скоєння певних диверсійних проявів, спрямованих на дестабілізацію ситуації в регіоні. Також була припинена діяльність адміністратора антиукраїнської спільноти у соціальній мережі. Чоловік з проросійськими поглядами розшукував однодумців. Хочу наголосити, що завданням цієї особи було як скоєння різноманітних громадсько-політичних заходів у регіоні найближчим часом, так і розпалювання в інтернеті ворожнечі, в тому числі міжнаціональної та міжконфесійної. Внаслідок спецоперації чоловіка затримали. У нього вилучена комп'ютерна техніка та листівки з антиукраїнськими гаслами. Дані листівки содержали призывы граждан для объединения с целью сопротивления государственной власти. Данную листовку я распечатал в количестве 1000 штук и распространил в городе Николаеве по почтовым ящикам. В результате распространения данных листовок ко мне стали обращаться жители города Николаева, которых я также привлекал для распространения данной информации. СБУ закликає миколаївців бути пильними під час масових заходів та своєчасно повідомляти осіб та про дії, які можуть призвести до погіршення громадсько-політичної ситуації в регіоні. Закликаю всіх сприяти правоохоронним органам задля того, аби в Україні, на Миколаївщині підтримувався мир та громадський спокій. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.